Він Дізель поверне у форсаж Пола Вокера. Адам Левін відмовляється виступати. Кріс Пратт зажадав відпочинку. А Кевін Спейсі опинився у безвиході. Шоу «Бізнес Ньюс» відкриває інформаційний тиждень. Я Андрій Чорновол. Починає. Джорджу Міллеру знадобилась 30-річна перерва, аби воскресити легендарного воїна доріг. Шалений Макс «Дорога гніву» став вдалим камбеком його героя, і розставатися з ним він не бажає. За останніми даними, що надійшли з-за океану, готується приквел, він розповість перед історією Фюріози. Та без Макса теж не обійдеться. Всі подробиці в сюжеті, де ви також дізнаєтесь приголомшливу звістку від Віла Феррелл. Вони знову тут. Фільм «Шалений Макс. Дорога гніву» не продемонстрував вражаючих результатів у прокаті, зібравши близько 400 мільйонів доларів. Проте його творці відзначились на цьогорічній церемонії вручення «Оскара». Фільм отримав 6 золотих статуеток. Нагадаємо, стрічка стала четвертою частиною франшизи Джорджа Міллера. Вона не є продовженням останніх подій, а скоріше спін-оффом, який показує події між першим та другим епізодами. Головний герой Макс після загибелі його сім'ї подорожує пустелями на самоті, а пізніше вирішує приєднатись до банди бунтарів-утікачів, яку очолює імператриця Фюріоза. Головні ролі зіграли Том Харді та Шарлі Стерон. Майже одразу після того, як фільм показав себе у прокеті, поповзли чутки, що Джордж Міллер має намір зняти приквел. У ньому глядачів познайомлять ближче із Фюріозою та покажуть її життя до зустрічі із Максом. Сам режисер картини не підтверджував, але й не спростовував інформацію про п'ятий фільм. Та все ж, за останніми даними західних ЗМІ, зйомки фільму повинні розпочатись в останні місяці цього року. Том і Шарліз повернуться до своїх ролей, не дивлячись на те, що, за їхніми словами, робота над картиною неабияк виснажувала. До того ж, відносини екранного дуету теж були далеко не дружніми. Як буде цього разу, покаже час. Дата прем'єри поки що невідома. За кілька днів до старту зйомок комедії «Капітан Тато» із проєкту вибув Вілл Феррелл, виконавець головної ролі. Фільм повинні були знімати у Колумбії, всі члени знімальної команди вже прибули на локацію. І тут стало відомо, що Феррелл відмовився від участі у картині. Причини такого рішення ніхто не називає. Та відомо, що тепер виробництво комедії опинилось під загрозою, адже знайти заміну виконавцеві титульної ролі буде вкрай важко. Нагадаємо, капітан Тато розповідає історію сім'ї, яка вирушає у відпустку до Колумбії, та за всіма канонами жанру плани йдуть шкереберть. Що ж, завдяки Віллу творці стрічки повністю відчують необхідну атмосферу.